Україна розраховує на значне збільшення інвестицій з боку Європейського банку реконструкції та розвитку та підтримку реформ. Про це йшлося на зустрічі президента Петра Порошенка і очільника ЄБРР Суми Чакрабарті. Ця фінустанова надає нам до 1,5 мільярда допомоги. Український президент наголосив, Київ вже приступив до реформ судової та антикорупційної, а також працює над створенням сприятливого інвестиційного клімату. Найближчим часом ми створимо антикорупційне бюро та розробимо закон для подолання корупції в судах. Ми працюємо над регуляцією та покращенням інвестиційного клімату. Ми робимо суттєві кроки, аби нормалізувати фінансову ситуацію. Це дає нам надію збільшити інвестування від Європейського банку реконструкції та розвитку. А міністр фінансів України Наталія Яресько заявила, що уряд напрацював зміни до бюджету, виходячи з курсу гривні 21,7 за долар. Хоча нині гривня впала до 26,5. Кабмін планує отримати більше насамперед за рахунок ПДВ і підвищення ренти за користування надрами. Про здорожчання тарифів на житлово-комунальні послуги у змінах до цьогорічного кошторису не йдеться. Додаткові гроші підуть на обслуговування зовнішнього боргу, збільшення субсидій і допомогу переселенцям із зони АТО.